Цього разу на сцені Палацу дитячої та юнацької творчості жодних пісень чи танців. Тут змагаються учасники інтелектуальної гри «Лабіринт». Аби перемогти, школярі мають надати правильні відповіді на питання, що стосується твору Сергія Грідіна «Не такий». За правилами гри, 4 запитання ставлять ведучі, а 5 кожна з команд самостійно вигадує для суперника. Насправді це був дуже затяжний процес. Ми старанно виписували усі цікаві питання, які могли задати іншим командам. Намагаємося запам'ятати усі деталі, ім'я, фамілії, дати, місця, абсолютно все. Цікаві деталі з книги, які могли б прозвучати в питаннях. Організатори кажуть, такі заходи допомагають прищепити дітям цікавість до літератури та розвивати критичне мислення. Зазначають, твір «Не такий» для інтелектуальної гри обрали не випадково, адже в ньому порушуються питання стосунків між однолітками, дітей з батьками, а також проблема булінгу. Цей твір у нас, у самих дорослих, визвав багато питань, які пов'язані з підлітковим середовищем. І тому ми запросили для учасників гри представників ювенальної превенції, які будуть разом з дітьми вирішувати, як треба поводитись з підлітком в цій ситуації. І взагалі-то треба їм постійно мати зв'язок з батьками і дорослими людьми, щоб ніколи не відбувалась біди, яка частіше все відбувається з нашими підлітками в наш час. За підсумками другого етапу лабіринту, найбільшу кількість балів набрали учні 93-ї школи. Але чи стануть вони переможцями, покаже фінал, який заплановано на квітень. Після завершення гри для дітей організували круглий стіл. В ході нього старшокласники разом із педагогами та правоохоронцями також обговорювали проблеми, які турбують підлітків. Анастасія Федоренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.